політична криза в Південній Кореї. Про свою відставку повідомив очільник провладної партії у парламенті Кім Му Сунг. За словами політика, він іде з посади через розкол всередині політичної сили. Не всі депутати підтримали імпічмент президенту Пак Кен Хє, яку звинувачують у корупції. Політик назвав її прихильників політичними рабами і додав, що планує створити окрему політсилу. З початку осені в країні відбуваються багатотисячні протести проти президента. Парламент проголосував за імпічмент 9 грудня. Сергій Куляс, новини на Першому.